Цибулі тюльпану на ринку взагалі Україна взагалі продають дуже багато. Але інтернет-магазин «Господар» якісно відрізняється від всіх останніх конкурентів саме чим? Ми з тюльпанами працюємо фактично круглий рік. Ми привозимо тюльпани на гурт для наших, для малого гурту для наших клієнтів. Ми продаємо їх в роздріб. Ми їх також, як ви бачите, тут в теплицях висаджуємо. При цьому висаджуємо велику кількість, великий асортимент. І також, ми з ними працюємо постійно. Це робиться, відбувається круглий рік. Від висадки до зрізу. Від продажі цибулі тюльпану до висадки. Тобто в такому плані воно все відбувається. І в зв'язку з тим, що коли тюльпан до нас приходить, і ми беремо собі 60-70 сортів для висадки, тобто ми для себе беремо той тюльпан, який ми хочемо продавати людям на 8 березня. Відповідно, ми його таким чином, цю цибулю тюльпану пропонуємо і нашим клієнтам. Того, якби то в нас і великий вибір, і в нас немає пересортиці. Той тюльпан, який ви заявляєте, той тюльпан ви отримаєте. І зараз я вам на прикладі декілька сортів просто покажу насправді величину цієї цибулі тюльпана, яку ми пропонуємо вам. І щоб ви зрозуміли, що це дійсно якісна цибуля розміром 12+. І ми візьмемо буквально декілька сортів, щоб ви подивилися. Наприклад, сорт Малайзія. Біла якісна цибулина розміром 12+, в периметрі. Тоді, наприклад, що ми ще візьмемо? Візьмемо, наприклад, сорт ось червоний, щоб був поспіліше. От. Так само 12+. І з нього ми получаємо, і ви дійсно бачите результат по ньому, що звідси росте гарна квітка. Також, наприклад, таких бахромчастих ми вам покажемо. Видно, що розмір в загальному плюс-мінус один і той самий, і що дійсно цибуля якісна. І таких сортів у нас дуже багато. Ми кожного року експериментуємо і добираємося нові сорти для того, щоб порадувати наших клієнтів на 8 березня. Тому що ми завжди хочемо пропонувати якийсь ексклюзив для наших клієнтів. Ось тому ми, в принципі, є досить експертними в підборі цибулі тюльпаном, і наш товар дійсно відповідає якості і тому, що ви затребуєте. Того, кого цікавить, залишайте свої контактні дані під цим відео.